Жоана Васконселос з дитинства захоплювалася мистецтвом і любила поєднувати несумісні речі. Вона завжди мріяла розмити межу між реальним та уявним світами. І їй це вдалося. Жоана створює епатажні та шокувальні інсталяції з усього, що потрапляє їй до рук. Вона створила величезну люстру з тампонів, склеїла гігантські туфлі з каструль та склала гелікоптер з рожевого пір'я. Та її улюблений матеріал – мереживо. Ним жінка обв'язала фаянсових раків, гігантських кам'яних левів та навіть рояль. А ще Жоана – єдина жінка-дизайнер у світі, яка представляла досягнення сучасного мистецтва у Версалі. Якщо ти художник, то все не те, чим здається.